Турецький ван – це занадто рухлива тварина. І якщо вона поселилася у вас, то їй просто необхідно забезпечити спеціальним куточком та іграшками. Цікаво те, що вани дуже пластичні. Під час ігор можуть робити неймовірні гімнастичні вправи. А ще ці кицьки люблять спілкуватися, активно грати, підійматися на високі полиці і шафи, носитися по квартирі, запрошуючи улюбленого господаря робити те ж саме. Також слід пам'ятати, що на руках ці кішки не люблять сидіти, так як вони звикли до незалежності. Вани добре спілкуються не тільки з людьми, вони знаходять спільну мову з собаками та іншими тваринами. У спілкуванні кішки вимогливі, люблять, щоб господар розмовляв з ними голосно і довго, як з дорослою людиною або тямущим псом.